Так, розмістилися ми на новій локації. Сьогодні ми будемо вспомнимо, як воно ночувати в палатці. Ми недавно у друзів ночували в палатці, так що непогано було. Правда, у дворі, в Сумах. Но зате отака в нас локація, навіть жабки квакають. Кострище нам залишили знайомі. Взяли ми углі. І ось така в нас локація. Ріта, помахай, бо ти в кадрі. Що треба було сказати? Підписуйтесь на наш канал. Привіт підписникам.